Вулиця Адміральська перекрита. На її проїжджій частині робітники встановлюють опалубку для льодової ковзанки площею 800 квадратних метрів. Водії вимушені об'їжджати. Ми ставимося нормально. Ну просто вигідніше, мені кажеться, дорогу перекрити, чим опять унічтожить газон і опять викидати кучу денег для встановлення газона. Якщо це потрібно місту для якихось заходів, то чом би й ні? Водії можуть і об'їхати. Я так розумію, це буде льодова ковзанка тут. Роботи організовує товариство з обмеженою відповідальністю «Атраціон Інвест». Вони виграли конкурс на встановлення святкового містечка. Роботи розпочались 15-го числа з перекриття вулиці. Далі ми завезли перекриття льодової ковзанки і розпочали встановлення. Вивозимо будинки, за тиждень-півтора буде другий ряд будинків вивозитися. Завтра чи післязавтра розпочнемо будувати льодову гірку. Ну і ближче там до перших чисел приїде техніка з лунопарку, вже на базі стоїть. Ближче до 1-го числа розпочнемо встановлювати техніку лунопарку. На площі встановлюють ярмаркові будиночки. Загалом їх має бути 24. У них продаватимуть святкову атрибутику, їжу та напої. Цього року площа містечка збільшилась на 30%. Серед обіцяних нововведень – льодова гірка. На Інгульському звозі встановлять льодову гірку. Вона функціонуватиме незалежно від погодних умов завдяки пластиковому покриттю. Роботи обіцяють завершити до 1 грудня. Нагадаємо, міська влада не фінансує встановлення святкового містечка, а весь виторг зі споруд отримує фірма постачальних послуг. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.